Так, ну що, дівчата, весна, не лише дівчата, а й хлопці, взагалі родини. Якщо у вас, можливо, якась осіння депресія, щось ви чули, не вистачає фарб, можливо, варто зробити яскраву фотосесію. Але ж для цього потрібен майстер, дійсно фахівець, який порадить, що і як зробити краще. Для цього ми запросили сьогодні нашу гостю Ольга Бойчук, фотограф. Зустрічайте, Олечка, так, доброго ранку. Доброго дякую, ранку. Що прийшла дякую, до нас. Дякую, що запросили нас. Можна одне питання? Так, звичайно. Оля, а ти точно фотограф? Так. А скажи щось як фотограф. Композиція. Йоу, це все. Ну, тепер ми точно запевнились, перевірили на фотографство істинне, Олю. І одразу хочемо запитати, от взагалі, яка запорука вдалої фотосесії? Насправді, найважливіший нюанс – це контакт між моделлю і фотографом. Тобто вибір фотографа – це насправді найважливіше, що треба зробити для фотосесії. Тому що якщо немає цього контакту, або якщо ви бачите одне, а ваш фотограф робить зовсім інше, то ніякого результату просто не буде. Ну, тобто не можна сказати, ось там Оля – хороший фотограф. Не можна, так само, як не можна сказати про когось там, ось Михайло – хороший повар. Ну, він може хороший повар, але він робить класні стейки. А ви, наприклад, хочете веганський тортик. Так. І це, ну, якби той, хто робить стейки, не зробить вам гарний веганський тортик. Ну, тобто, це треба розуміти саме, що знімає фотограф, яке його бачення, який його стиль. І, в принципі, зараз це дуже чудовий час, тому що в інстаграмі, в сторінках можна побачити все, як фотограф в портфоліо роботи в стилі людини. Так, так. Вони відображають те, на що те, як людина бачить, і дуже важливо, що саме це співпадало бачення, так, і з вашими очікуваннями. Тут важливо бути психологом. Я розумію, так? Для фотографа, так, перш числі, за все. Для того фотографа, який фотографує людей, звісно, так. Тобто, якщо ти фотограф та ще й психолог, то можеш знайти контакт з будь-ким. Ну, так, якщо в цілому, то так. Ну, просто не треба мати диплом психолога, просто треба бути людиною і розуміти, відчувати людину. Так, розуміти, так, що людина хоче отримати. Угу. Я особисто, як фотограф, я проводжу анкетування своїх клієнтів, і я прям виписую запитання, що для вас було найважливіше при виборі, що для вас було найважливіше саме в процесі зйомки, від чого ви отримали задоволення, від чого ні, як ви оцінюєте. І я просто розумію, що насправді для людей важливо не кількість фотографій, які ми віддаємо, навіть не якість ретуші, навіть не додаткові всякі ці плюшки, фотокниги і так далі, а насправді просто контакт і просто те, що людина кайфанула, прийшла, відчула себе класною, гарною, відчула якусь цю легкість взаємодії, а потім отримала ще цей класний результат, на якому видно, що ви справжні і при цьому дуже красиві, і, ну, якби люди по-іншому себе бачать після цього. Але, ну, найважливіше для них – це навіть не результат, а саме процес, як виявилось. Оль, ми тільки що поговорили про те, як клієнту знайти свого фотографа. Так. Як же фотографу знайти свого клієнта? Це дуже важливе, насправді, питання, тому що, ну, в мене були випадки, коли я відмовляла людям у зйомках, коли ми в процесі обговорення просто приходили до висновку, що те, що люди хочуть бачити, я не вважаю естетичним, я особисто, і тому я не можу. Наприклад. Оголені знімки якісь? Ні, так? Оголені знімки насправді я обожнюю. Просто можна їх зробити якби вульгарними, а можна зробити дуже естетичними, дуже приватними. Я за таку розумну естетику і я взагалі не проти відкритого тіла, я можу його дуже гарно подавати, але не вульгарно, але... Так, витончено, смарт-сексі. Були випадки, коли я відмовляла, наприклад, у фотосесії вагітності з кіньми. Ага, тому, коли це небезпечно могло бути. Ні, насправді це нормально, просто для мене якось дивно, що от... Для мене вагітна жінка, я фанат взагалі вагітних жінок, мені дуже подобається саме оцей силует. Мені здається, що ця фігура – це якби найкраща можлива з наших фігур взагалі жінки. Це кругла планета, кругла, так, животик, це нібито зародження життя, так? Так, це якби наповнення життям, і от мені дуже подобаються саме ці лінії. А коли ще тут присутній якийсь зайвий кінь, то якби до мене питання, ну до чого тут цей кінь, якби? Так. Не є батьком цієї дитини, очевидно. Я тільки хотів про це сказати. Мужчина, відійдіть, будь ласка, тут зйомка. Нібито хочеться акцентувати на цьому прекрасному, так, а не відволікати. Просто навіть не потрібен цей кінь як символ, тому що вагітна жінка, вона сама по собі є дуже сильним символом, їй не потрібно цього чогось додаткового. І просто ті референси, які мені сказала клієнтка,
те, чого вона хоче бачити, я подумав, ну, я так дивлюсь на них, і мені не подобається. І якщо мені не подобається, то я, звісно, я не зможу це естетично передати, і ніхто не буде задоволений, і, ну, якби... Ну, не буде твоєї душі у знімках. Так. Навіть технічно просто виконати роботу, як, ну, будь-яка людина може взятися за будь-яку роботу, ну, так, яка навіть як неприємна, просто, але так. Я розумію, що просто людина не буде щаслива результатом, і я не хочу, якби розповсюджувати нещастя по важливо землі. Важливо робити від душі, це дійсно важливо і запорука того, що знімки будуть надзвичайні, тому що ти їх відчуваєш. Але взагалі, ти тоді пропонуєш якісь варіанти інші, чи просто говориш... Так. Я пропонувала інші варіанти. Можна було зробити там, щоб вдалині паслися, наприклад, коні або ходили, а ти в такому жокейському там в цьому піджачку в якомусь образі. Ну просто в людини там життя пов'язане з кіньми, тому я розумію, що можна зробити, якщо твоє життя в принципі пов'язано, то зробити просто на віддаленні цей кадр, але ну, їй не сподобалося, і тому ми відмовилися від цієї. Ти полюбляєш фотографувати вагітних? Так. А коли вони народжують з немовлями, вони також приходять? Звісно, так. Ну, люди, які до мене приходять, вони зазвичай зі мною 90% залишаються, і життя продовжується, народжується дитина, народжується життя, змінюється життя сім'ї. Я приходжу до них додому, фотографую те, як оця вся обстановка змінилась, тому що не тільки сама дитина надзвичайна, космічна і прекрасна в цьому малюковому віці, але і життя сім'ї підпорядковується новому, якби, новому життю. Так, повністю змінюється. Так, там кіт вже, там той бідний. Кіт був головним героєм, стає дворядом, так, десь в кутку. Меблі перестановлюються, цей кіт вже там забився десь в куточок. Бідненький збирає речі і йде до іншої сім'ї. Так, і дуже прикольно потім люди... Спочатку не розуміють іноді, ну, навіщо це потрібно знімати, але насправді потім через кілька років, коли вони передивляються ці знімки, вони кажуть, боже, як класно, що ми це зробили, ми і забули вже, як це все змінювалося, як це наше життя розвивалося. А потім як приємно згадувати, так, дивитися, як це було. Взагалі-то вибір локації, якщо ми відійдемо вже від родинних фото, ну просто, так, фотосесія, вибір локації. От якщо людина хоче фотосесію, але вона не уявляє, де це може бути, як, ти допомагаєш у цьому? Так, звісно. Ну, взагалі, при початку планування фотосесії можна почати з вибору фотографа. Це якщо от ви бачите якісь роботи, і ви розумієте, що вау, я так хочу. Так. От я хочу, щоб ця людина поглянула на мене таким самим поглядом, як тут. А інколи буває, що перша є ідея. От, наприклад, я саме хочу в горах, в Карпатах, щоб там були ці гори, якийсь там водоспад може. І тоді ви вже шукаєте фотографа локального або того, який з вами поїде, в якого є приклади таких робіт, і тоді ви там вже домовляєтесь про локацію. Інколи буває так, що ідея первинна, і тоді вже під неї шукається людина, яка здатна цю ідею втілити. Звісно, фотографів, у нас є навіть свої списки локацій, забиті в телефон по координатах, в якихось диких місцях, куди ми відвозимо людей, і ми не ділимося цими локаціями між собою. А взагалі, які найпопулярніші локації? Київське море, ну, якщо ви про Київ говорите, якщо не студії, то Київське море, там є надзвичайно гарні пейзажі, коли є і ці обриви, і море, і дуже гарні ці дерева. То я навіть зараз дивлюся, кожен другий кліп знімається на Київському морі. Так. Так, різні недобудовані от наші мости, різні місцеві є локації надзвичайно гарні. В Києві є взагалі все, і море, і ліси, і архітектура, і багато класних студій, насправді класних. Нас навчилися будувати дуже класні студії, в тому числі у нас є навіть підводна студія. Ого. Це фактично басейн, так називається New Ocean, це фактично басейн, в якому є віконця для фотографа, для того, щоб ми не занурювалися під воду, а ми от просто через це віконце знімаємо. Ми можемо командувати моделлю, там вбудований звук. Нічого. І це надзвичайно гарні знімки. Я фотографувала кілька разів, і я сама була моделлю навіть недавно. Клас. Це, навіть такий експіріенс в мене був. Дуже класно, що там є світло, ним можна ставити різні фільтри по кольору, там синій, червоний, комбінувати це світло, і дуже надзвичайно гарно грають ці бліки в воді, і людина, яка під водою може
приймати взагалі. Але ж такі потрібна якась фізична підготовка, одразу так плигнути в басейн і ще, щоб гарно вийти у кадрі, це ж не у кожного вийде. Насправді там інструктують. Перед цим? Так. Інструктують і виходить. Так, це нелегко. Треба навчитися гарно видихати, щоб зануритися під воду і при цьому там пробути секунди три без повітря. Так. За цей час встигнути зробити там ті пози, які ти планував. І правильно винурити, щоб, бо вода попадає в нос, і це є свої нюанси. Боже, так. Це ще екстрим такий надзвичайний. Але не просто фотографії надзвичайно гарні. Слухай, Оля, я от, ти знаєш, от не буду лукавити, давно хотів у професійного фотографа запитати. От знаєш ці весільні фотографії, коли наречений стоїть ось так з долонею, а там десь далі наречена наче на цій долоні. От скажи мені, чим можна це замінити, щоб воно було красиво? Тенденція. Таке класика, так? Це, невеста на ладошці, це просто якби наш такий чорний гумор фотографів. Є різні тенденції. Насправді, якщо зайти на MyVed, на різні весільні сайти, дуже можна багато почерпнути класних ідей. І кожного року є якісь тренди. Інколи це гра зі світлом, інколи це гра з різними штуками, там якісь фужери, стакани, які переломлюють там це світло. Зараз аерозйомка дуже популярна, так. Тобто з дрона в різних локаціях. Надзвичайно багато є насправді ідей. Ця невеста на ладошці, це дуже так, це дуже давно вже було. І голубі. Ну так, а куди без них? Без тих прекрасних птахів. Ще найголовніше, я думаю, що це макіяж, так? Обрати гримера. Так. Це важливо, щоб, окрім того, щоб роботи були гарні, щоб ти, як жінка, відчувала себе нормально в цьому гримі, як я зараз приблизно, тобто я не відчуваю, тобто не має відчуватися, як 3 тонни штукатурки на обличчі, просто щоб людині було комфортно. Але зазвичай найголовніше – це вибір фотографа. Якщо ви обрали класного фотографа, то будьте впевнені, що він вам підкаже з локацією, надасть майстрів, які можуть зробити макіяж, зачіску, надасть, можливо, навіть стиліста, можливо, навіть свої речі надасть для зйомки. У мене такий просто гардероб речей, у мене гардероб реквізиту більше, ніж мої власні, які я ношу. Особливо для вагітних, тому що вони інколи бувають такі в пам'яті одразу. Хочу зйомку, хочу класно. Але куди бігти, де шукати майстра, де шукати речі, що купувати? Нібито все ж потрібно спланувати, так? Так. Все зійшлося, і макіяж, і речі купитися. А для вагітних це взагалі нереальні. Так, але якщо знайти професіонала типу мене. Тобто найкращий фотограф – це той, який бачить картинку в цілому і допоможе усьому. Там від А до Я. Так. У мене навіть є речі, які найчастіше використовуються для зйомки вагітних. Наприклад, ці різні, я люблю такі лаконічні речі, які не відволікають уваги від головного. Тобто, оці отакенні плаття з отакими шлейфом. Так. Я такі речі не люблю, тому що ти бачиш плаття, але ти не бачиш, хто в ньому. Так. Я люблю бачити людину, яка в цьому, за цим силуетиком красивим. І тому в мене, наприклад, це плаття такі, які облягають фігуру. Не треба його оце додатково оформляти руками, щоб бачити, що там є животик, бо плаття саме в собою так от його обрамляє. Бодіки, різні косухи. І насправді навіть речі... Я інколи навіть кажу, що не треба нічого купувати, тому що у вас усе є. У вас є джинси, у вас є піджак вашого чоловіка і якась білизна. І більше нічого не треба. Сорочка чоловіка. Сорочка чоловіка, так. Так багато дівчат фотографуються просто там без нічого так. У цій сорочці. Це дуже класно. Я це дуже люблю, коли жінка просто в сорочці свого чоловіка або піджаку, який на неї великий, але він класно робить такі жорсткі лінії і... І ще більше навіть видно, якби її жіночність при цьому, таку розумну жіночність. Іноді для того, щоб підкреслити жіночність, варто там не плаття, не сукню таку одягати, а одягти чоловічу сорочку. Так, це підкреслить більше. На контрасті. Звісно, так. Або навіть шкіряну куртку.
чи джинсову куртку, такі серйозні речі. Це просто залежить від того, насправді, як жінка себе відчуває, тому що якась вагітність приносить таке от ніжне-ніжне, ти ходиш така, плаваєш така ніжна, і, звісно, і хочеться тоді і фотографій таких от ніжних. А інколи буває, що страшно, інколи буває, що навпаки відчуваєш себе супер-жінкою в цей момент. Да. У мене так було, наприклад, мою другу вагітність. Я просто відчувала себе суперлюдиною. Якби цих всіх розових мішок взагалі не було. Навпаки, так. Я відчувала, що все класно, я можу взагалі все, я суперлюдина. І тому мені хотілося, звісно, фотографій таких, щоб вони були, щоб було видно, що я супержінка, супервумен. Так. І це такий син в мене народився. І тобто я так розумію, що це його характер. Я оце одразу хотіла таке сказати. Мабуть, від того, хто там у животику, і залежить, як ти себе почуваєш, тому що вже його характер ти носиш, і він передається. Так, і він впливає. Це дуже важливо розуміти, що оці всі зміни, які відбуваються, це от прийшла до тебе людина ось така зараз. І, слухайте, і це ж прекрасно так зробити фотосесію тоді, коли у тебе змінений характер, коли ти відчуваєш себе по-іншому. Потім, можливо, ти знову повернешся до такої романтичної дівчинки і подивишся на себе на фотографії. А ти там така супервумен. Чому ні? І згадати так, що ти так себе відчувала. Це дуже, дуже цікавий досвід. Клас. А мені так подобається просто сидіти, слухати вас, коли ви про дітей говорите. Це досить мило. А взагалі-то не всі ж приходять одразу впевнені. Так? Так. Якщо людина прийшла на фотосесію, і ти відчуваєш там затиски якісь, так, що вона не може себе почувати вільно. Як взагалі працювати з такою людиною? Розмовляти. Просто розмовляти. Насправді, в мене не було такого досвіду, щоб прийшла до мене вагітна жінка або невагітна будь-яка жінка і сказала: «Я красавиця, в мене все прекрасно, в мене суперфігура, в мене суперобличчя, я the best». Такого просто не буває. Жінки зазвичай: «Ой, у мене тут, я тут все, я тут, ще в мене щось не так». І дуже багато роботи просто йде на те, щоб людині показати, що ти красива, ти прекрасна така, яка ти є. Так. Це все, що з тобою відбувається, це нормально, це природньо, взагалі не комплексуй. Але це треба так розмовляти, це те, що я вважаю, що робота фотографа. Ті фотографи, які кажуть, що це не... Так. От приходять до мене, а я ще мушу це з ними розмовляти. Ну, як би так, ти працюєш з людьми. Ну, це ж не на паспорт, врешті-решт, так? Коли сіли, сфотографувалися, там, зробіть серйозне обличчя, чик, все, спали. Було. Так. Ще дуже важливо в підготовці до зйомки такі підготовчі речі зробити, наприклад, манікюр. Щоб манікюр співпадав з кольором, в якому ти будеш фотографуватись. Тобто, якщо планується зйомка в таких пастельних ніжних тонах, а в тебе зелений в червоний горошок манікюр, то якби... Мувітон. Щось не співпадає. Так, і взагалі по кольорах на зйомці вважається гарно, коли не більше 3 кольорів за один раз в кадрі. І при цьому колір шкіри – це також колір. І треба це розуміти. Тобто, якщо... там чоловік в зеленому, у фіолетову смужку, у светрі, а ти в червоному платі, то це як вже забагато з всього. І наш мозок, просто коли бачить цю фотографію, він такий, щось забагато інформації, я в шоці, я не буду це дивитись. А фотографія, яка викликає бажання роздивлятись і вдивлятись, і побачити суть, це гармонійна фотографія. І для цього, щоб скласти цю гармонію, треба по кольорах також підготуватись, щоб це було... Ой, Олечка, я думаю, що ми зараз після ефіру одразу зробимо найкращу нашу фотографію. Ти нас проінструктуєш, і у нас вийде таке родинне, сімейне наше студійне фото, найвдаліше, можливо, з усіх. Так? Ну, тому що до чого це я? Ми маємо прощатися з вами вже. Так, і уявіть собі, ви усього всього не знали, якби не відкрили наш YouTube-канал, тому підписуйтесь, правда, тут на YouTube. Ну, після того, як підписалися, потрібно ось цим вказівним пальцем поставити дзвіночок. Увімкніть його, щоб бути в курсі усіх подій. Thank you.